Добрий ранок. Вибрався, я так сказати, закривати сезон. Передають сильні морози, так що думаю, що на наступному тижні вже буде зимова така рибалка з льоду. Будемо пробувати, тому поки ще плюс-мінус. Плюсова зараз -3.5 градуса, думаю, що Дніпро не замерзло. Тому пробуємо ще половити на фідер та закрити такий сезон, виходить, 23-й год будемо закривати в 24-му году. Тому їду, сьогодні взяв і коноплю, і кукурузу, будемо бомбити гарну велику плотву, їду на маяк. Подивимося, чи там є вільні місця, тому не перемикайте. Також сьогодні буде конкурс, продовжуємо. Так, ну що, місце я зайняв. Майже саме коронне. Чоловік уже тут ловить, вже каже, покльовує. Тому розкладаємося помаленьку і будемо ловити. Лід уже бере цю корочку, дивіться, буквально. Вночі було -5, -6, і вже у нас лід. Тому завтра буде -8 і в день, тому завтра вже очікуємо на лід. Так, ну що, я майже розклався, корм замішував вдома, теплі, в добрі. Сьогодні замішав корм Fish Dream разом з копрою, там десь кілограм корму і півкіла копри. Fish Dream у нас він такими, бачите, наче з краплинками постачино різних кольорів. Подивимося, як плотва на них відреагує. Ну і красою від НХНЛ, звичайно, її всю закрасив, бо він був такий світлий-світлий. Бачите, тому зараз будемо пробувати кормитися. Мішаємо. На перший закорм, ось отак у нас буде корма, зразу добавив коноплі, яку я взяв. Все гарно перемішаємо і зроблю такий закорм на годівниць 5-7. А, ще забувся. Піночки в мене ще трошки залишилось. Отак ось зверху накидаю, чисто на закорм, щоб рибу приманити на точку. Ну, будемо поки пробувати ловити, кормити точніше. Зразу розкажу, що в мене по снастям. Цього разу взяв фідерок 3,60 до 60 грам, тригарончик. Катушечка нова в мене, Shimano Aero, це п'ятерочка, ой, четверочка, така лайтова катушечка. І кормушка, от така класична, 50 грам, ловити буду на 50 метрах, невелика дистанція, тому взяв такий лайтову таку удочку. Що, гачочок на 0,1 ліски, 60 см, 16 номера, це для цього місця. Достатньо маленький гачок, тому почну з нього. А там вже як почне клювати гарна плотва, тоді вже будемо збільшувати розмір. Так, ну що. Чіпляємо повідок і погнали. Садочку спробуємо. Один опарик. І з мотильком. Ось така ось насадочка. Thank you.
дубовку. Класично взяв коноплю, небагато, кукурузу і коріандр. Коріандр це так на крайній випадок. Тому основна у нас, основний акцент це на кукурузу з коноплею. По наживці, по живому компоненту, це у мене кінка залишилась. Наживка ще є. Чисто на насадку. І ще отака у мене тут гріється. Опариш з мотильом. Мінус 4 градуса. Справжній зимовий фідер. Так. Перша клювака була. Зараз подивимося, що тут у нас. Це у нас лящ. Видите, який сопливий. Лящідзе. Перша рибка є. Супер. Такий сопливий. Будемо його відпускати зразу. Не будемо мучити сопливих. Тому пока. Так, ну що, перша рибка вже клюнула, ловлю вже півтори години, навіть більше, час 40, і лише перша рибка клюнула. Ну, в принципі, так як минулий раз, я думаю, що десь до 7 ранку тут клювати особо не буде, клюнув лящ перша риба, тому зараз чекаємо, я думаю, плотва буде клювати десь близько 7-ї. І тоді вже будемо додавати кукурузу і коноплю і ставити крупну рибу на точку. Так, ну що, вже 8 година ранку. Ловити, звісно, холодно. Тримається температура мінусова. Але ловимо. Плотва так і ще не стала на точку. Чекаємо. Вона коли стане на точку, тоді має клювати. Ну, зараз поки що от один лящик зловився. І поки більше нічого не клювало. Ну, в принципі, вже сонечко вийшло, должно вже скоро починати прокльовувати. Оце була загібака. Да, любі друзі, оце, звісно, чуть не пропустив хорошу клюваку. Тільки сказав, що ще не прийшла плотва і зразу клюнула гарна рибка. Зараз подивимося, що це у нас клюнуло. Клювало дуже гарно. Так, і що тут у нас? О, і перший батон, любі друзі. Це супер. Перший батончик є. Значить, скоро має клювати. От така ось гарна, дивіться, рибка тут є. Тому
закидуємо садок і ловимо далі. Удочку закину. Клюнула у нас на опариша червоного з мотильком. О, от така ось шикарна насадка. Перша пішла. Так, домішаю коноплі в корм. Щоб плотва збиралась на точки у нас. Получається движуха і трошки пінки зверху. Перевіримо. А, вона вже там сидить. А, зірвалась, мабуть. Да, треба поставити товщий повідок. Бо таке враження, вона зразу була і обровку зрізався поводок. Да. Бачите. Значить, поставлен поводок. От такий ось на 0,13 ліски 10 номера. На насадку спробую два опариша. Є рибка. Гарна клювака така була, впевнена. Клювака і потяжка. Так, рибка є, тому дуже хорошо. О, невеличка. Що це? Чому так заплуталося? Невеличка петличка, ну нічого. Ловимо далі.
перезакинуть. Ні, немає. Бачили цю клюваку. Оце було. Оце так загнуло. Капець. Да, це я розумію. Тут вина справжня загибака. Ого, аж веде за забор. Іди сюди. Хоті туди. Йо-моє. Ох, йо-моє. Завело за забор. Ох. Єсть. Ох, клас. Дивіться-ка. Шикарна плотва. Ну, загнула, звісно, наче це був лящ жирний. Ну, да, ну, в принципі, плотва стала на точку. Уверено. Додав трохи більше коноплі і почав клювати більш-менш хороший розмір плотви. Ну. Зараз ще трохи половлю та додам ще кукурузки. Подивимося, що збільшить нам ще більший розмір риби. Впевнений, навряд зірветься. Ах, блін, веде. Ух. Це прям батон. Батонище. Так, ну що, закидаємо і не бачу сенсу ждати. Буду пробувати різати кукурузу. Така насадочка, опарж з мотильом. Буду різати кукурузу, додавати наш корм. Достаємо кукурузку. І будемо в блендері її по чуть-чуть молочити. Красота. О, дивіться-ка, кашка. Водичку трохи злиємо, вона нам не треба. Така каша
прям сразу все буду в корм додавати. О. Все. І ще туди коноплі жменьку. Так. Пару жменьок. Все гарненько перемішуємо. Получилась кашка. Все. Зараз будемо на неї ловити батонів. Продовжуємо ловити, додав кукурузи. Зараз подивимося, як вона відізветься на нашій точці. Уже перша клювака була гарна тільки що. Ловити сьогодні я буду недовго. Холодно ловити. Зараз мінусова температура, мінус 2. Уже я ловлю з 5 ранку. Але рибка почала клювати лише з 8. Тобто 3 години я просто чекав її, чекав. Майже без риби. За 3 години я, перші 3 години я зловив лише одного ляща і все. О, хороша. Оце була хороша клювака. Ну. І з 8 ось за 40 хвилин я вже 6-ту рибу тягнув. Плотва плотно стала на точку. Ох, хорошо ось зараз прям велика клюнула. У мене тут забор поряд. І вона чогось туди впливає. Ну нічого. Зараз ми її витягнемо. Супер, ловимо далі. Ловлю на 2 опариша поки. Потім хочу спробувати на кукурузку, ну, поки подивимося.
Ух, давай, давай, давай. Иди сюда, хорош. Ух, и ж тут клювоты, конечно, шикарные. Да, клас, класна рыбалка. Не сильно активна рибка. Доводиться чекати, поки вона клюне, але є, звісно, вона шикарна. Та й розмір, в принципі, також дуже хороший. Прям бонусно. Навіть підсак возьму. О, це прям бонусно. Дивіться, як кукурузка нас укрупнила розмір нашої плотви. Ви тільки гляньте. Клас. Супер, продовжуємо ловити. Ну що, бачите, прийшла до нас гарна плотва. Розмір, звісно, шикарний. В руки змерз капець. Ну, ми ще трохи половимо. Ще часок, я думаю, половлю. До 10 часов половлю. Буду збиратися. Багато риби нам не треба. Ну, хочеться ще трохи клювак побачити. Да, ну кукурудза, звісно, суттєво так. Збільшила розмір. Ну, зараз побачимо, що ще серія із таких хороших плотвиць буде клювати, то, значить, точно кукурудза. Ох, єсть. Іде до нас. Ой-ой-ой. Яка вона здорова. Розмір збільшився однозначно. Ух, дивіться, який розмір став, просто шикарний.
дивіться, і одразу клювати. Тільки закинув. І одразу риба вже там єсть. Да, єсть. Фух, притом хороша. Шикарно. Закинув. Все, ну риба стіною просто стала, дивіться, сразу клює. Все, вона вже там єсть. Да, єсть. Ще натяжку толком не зробив. Ух, ух, і б'ється. На такий лайтовий фідерок ловить задоволення одне. Одне задоволення. Дистанція ловлі 50 метрів, годівничка 50 метрів, ну і виходить класно, комфортно ловить. Веде. Хороша плотва. Просто монстри клюють. Тільки гляньте на цих монстрів. Просто жесть. Просто жесть. Я в шокі. Уїться, бля. Ну що, я продовжую ловить. Половлю. І буду показувати весь улов. Клює як з пулемета, тому додивіться до кінця. Ось дивіться, тільки закинув вже клювака. Додивіться до кінця. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, адже буде ще у нас конкурс. Так, ну що, я вже наловився, трохи змерз, тому вирішив вже збиратися. Половив я 5 годин, із яких перші 3 години я тупо чекав свою рибу. Але я її дочекався і отримав таку гарну роздачу. І 2 годинки я гарно половив дуже велику плотву. Зараз показую і буду обов'язково важити, адже сьогодні буде конкурс на 2 рибки, надруковані на 3D. Принтері, які слугують як брілок або як звичайний сувенір, така наче ігрушка. У нас також з'явилися ще багато різних кольорів саме цих рибок, тому той, хто виграє, зможе сам обрати колір саме тих рибок, які він захоче. 2 рибки любого кольору, які ви зараз бачите на екрані. Тому відгадуйте сьогоднішній улов мій, хто буде найближчий і буде підписаний на мій канал, той отримає цю рибку. Дивимося. Так, ну що. Дивимося наш уловчик. Ха, садок весь замерз.
Лед. Просто лед. Жесть. Просто все попримерзало. О, яка батониста плотва. Клас. За 2 години. Дивіться, яка класна батониста плотва. Просто, дивіться, які монстри. Це я розумію. Роздача плотви. Ну що, все, завершив рибалку, улов вам показав, офігенна, класна рибалка, багато класної великої риби, середня вага, мабуть, за 200 грам. Всю рибу, як зазвичай, випустив, вся вижила, вся поплила, тому, хейтери, люблю вас. Всім дякую, підписуйтесь, пока.